Засоби гігієни, пелюшки, підгузники, одяг та шкарпетки – це далеко не все наповнення боксів для найменших українців, які волонтери громадської організації «Я чую з Кохлеар» видають для місцевих мешканців з числа вразливих груп населення. В перший раз ми змогли домовитися, дякуючи співпраці з благодійним фондом «Місія здоров'я», який знаходиться у місті Хуст. Ми тісно співпрацюємо з керівником цього фонду Анна Романенко, разом з якою був зроблений запит на ЮНІСЕФ. Ми отримали право видавати цю допомогу не тільки категорії ВПО, а також нашим місцевим громадянам. Реалізувати ініціативу вдалося завдяки співпраці з міжнародною організацією ЮНІСЕФ. У її рамках отримали 700 дитячих пакунків, 350 боксів з засобами гігієни та 100 пакунків з доглядом для немовлят. Допомогу видають у штабі організації вже третій день. Це для самої найменшої категорії діток, це від 0 до 1,5 рочку. Памперси. Їх тут 6 пачок памперсів. Є такі, це у нас такі серветки. А, це у нас пелюшки. Це у нас такі кремчики для діток. Це у нас такі присипки для діточок. Вологі серветки. І вологі серветки. Масілко. Пакунки формували для дітей різних вікових категорій. Якщо у родині є 5-6 діток і вони попадають в цю категорію від 0 до 8, родина має право отримати цю допомогу на кожну дитину. Пріоритетними є багатодітні родини, сім'ї, де є особи з інвалідністю, громадяни, що потребують догляду та інші вразливі категорії населення. Проте акцент стоїть на допомозі дітям. Є певний перелік громадян, які попадають під цю програму. В першу чергу це є акцент на родини з дітьми, багатодітні родини. Це також родини ВПО, знову ж таки, вони проходять. Родини СЖО, діти з інвалідністю, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Ну і взагалі практично всі родини, у яких виховуються діти. Так як ЮНІСЕФ – це є міжнародна організація, яка в першу чергу скеровує всю свою допомогу саме для діток. Пані Тетяна має 2 діток – 7 та 1,5 року. Отримує допомогу одразу на 2 малюків. Каже, що вдячна за таку можливість. У мене 2 діток. Старший хлопчик – дитина інвалід з дитинства. Має підгрупу А, повністю лежать. Другий хлопчик був здоровий. Ми отримали допомогу від ЮНІСЕФ та Baby Kids на 7 рочків і сімейний. І я думаю, що це дуже велика підтримка, бо зараз не лише для ВПО, а й для всього населення скрутне становище, і дуже ця допомога потрібна. Громадська організація з перших днів війни підтримує українців з числа ВПО та військових. Проте кажуть, що не варто забувати і про місцеве населення, яке також потребує підтримки. Так як військовий стан, ми також займаємося наданням допомоги як військовим, так і ВПО, ну і всім, практично всім потребуючим. Аби отримати пакунок, громадяни повинні мати при собі документи, що засвідчують особу. Свідоцтва про народження дітей та посвідки, що підтверджують багатодітність в разі її наявності. Всю актуальну інформацію про видачу допомоги та її наявність волонтери повідомляють на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook.